Давайте мені теж. Вибирай. Один. Дивіться, ви в руках тримаєте ім'я людини, для якої ви сьогодні будете доброю феєю. Все, пока, пацаны. Пока, пока. Я тебе фотки шашлыка скину. Давайте. Ходять на побачення, на каблуках, спідниці, на попах. Коли я пишу людям по роботі, я дуже часто додаю. А вісьмо і пишу. Так. Ну давайте, розказуй. Що це таке? Так, а ну спочатку. Два слова, я все чула. Возвращайся. Вправо. Прямо. Прямо. Це відео. Бум.